Терміново в окупованому Донецьку вибухи. Уламки ракет розлетілися по всьому місту. Військовий гелікоптер Мі-8 впав разом із екіпажем. Його могла збити власна ППО. Що відбувається на окупованих територіях? За мить усі подробиці. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. На тимчасово окупованій території потужні вибухи. У середу, 31 липня, бавовна завітала до Донецька. У небі над містом з'явилися сліди, що виникають внаслідок роботи ППО. Ймовірно, окупанти намагалися збити ракети. Ось як це виглядало. Проте окупаційні війська не змогли збити все, тож не обійшлося без прильотів. Невдовзі у Донецьку помітили величезний стовп чорного диму. Поглянемо. Уламки попадали одразу в кількох районах міста, зокрема у Пролетарському та Будьонівському. Місцеві пабліки повідомили, що частини ракет знайшли поблизу ринку. Також вони падали прямо на приїжджу частину. Куди саме поцілили ракети у Донецьку, поки невідомо. Проте російські пропагандисти повідомили про втрату щонайменше одного гелікоптера Мі-8. За однією із версій, його в небі над Донецьком збила власна ППО. За іншою, причиною авіакатастрофи стала успішна робота українських дронів. Якщо ця інформація підтвердиться, то це може бути перший факт збиття гелікоптера безпілотником від початку повномасштабного вторгнення. У будь-якому разі, Z-блогери зазначають, що на борту вертольота перебували поранені. Їх нібито саме збиралися евакуювати. Ймовірно, вони загинули разом із екіпажем. Гучно було і в сусідній з Донецьком Горлівці. Окупаційна влада заявила, що в місто начебто прилетіли артилерійські снаряди калібром 155 мм. Про руйнування та постраждалих інформації немає. А вночі 31 липня в окупований Крим завітали дрони. Повітряну тривогу оголосили по всьому півострову. На ранок Міноборони РФ повідомило про ліквідацію одного БПЛА в Криму. У цей час у Сімферополі палав цілий торговельний центр. Вогонь охопив площу 500 квадратних метрів. Як виявилося згодом, у будівлі проводили ремонт. Іскра потрапила на тамтешній дитячий скеледром. Той спалахнув миттєво. Пожежу всю ніч гасили більше сотні МНСників. До всіх інших проблем жителі Криму сидять без світла. Жителі Керчі та Судака поскаржилися на блекаут. Він виник через аварію на 4 підстанціях. Вони просто згоріли. У підсумку, без світла залишилося близько 53 тисяч людей. Окупаційна влада запевняє, що робить все можливе, щоб владнати ситуацію і налагодити подачу струму. Тим часом ГУР провело одну із найбільших в історії кібероперацій. Українські розвідники здійснили DDoS-атаку на інтернет-інфраструктуру Росії. Про це пишуть ЗМІ із посиланням на джерела у спецслужбах. Атака тривала протягом тижня і уразила онлайн-сервіси головних банків РФ, національні платіжні системи, урядові ресурси та десятки інших сервісів. Також уражені ресурси Міноборони РФ, МВС, ФНС. Росіянам поки не вдалося відновити належне функціонування сайтів. Щоб бути в курсі подібних операцій, підписуйтесь на Фабрику новин. Тут багато цікавого. Також ставте вподобайку цьому відео. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось.